Я студентка фахового коледжу Національного фармацевтичного університету групи АВ-10 першого курсу Ананко Анастасія. Науковий керівник Абінова Тетяна Сергіївна. Тема доповіді – екологічна ситуація країни. Серед глобальних проблем людства на початку 21 століття на перше місце виходять екологічні проблеми. Сучасна екологічна ситуація на планеті Земля характеризується майже повсюдно різким погіршенням якості навколишнього середовища. Глобальні екологічні проблеми – це зміна стану довкілля внаслідок дії масштабного техногенного впливу, що порушує організацію соціосфери. Глобальні екологічні проблеми – зміна глобального клімату, стихійні лиха, забруднення довкілля, деградація земель, скорочення об'єму чистої води, загрожування продовольчої безпеці, скорочення біорізноманіття. То що? Сучасна екологічна ситуація в Україні. 80% населення України використовує в своєму житті воду з поверхневих джерел, а екологічний стан цих вод з кожним разом погіршується. Майже 75% українців п'є воду з Дніпра, якість якої погіршується вниз течією річки. Якщо ж говорити про найчистішу воду в Україні, то її можна спробувати в Полтавській області, де майже вся вода береться з підземних джерел. Забруднення повітря. Щорічно в атмосферу України потрапляє понад 6 мільйонів тонн шкідливих речовин і вуглекислого газу. Традиційно головними забруднювачами залишаються промислові підприємства. Однак збільшення кількості автомобілів на дорогах спричинило і збільшення шкідливих викидів в атмосферу. Найбруднішими областями є Донецька, Дніпропетровська і Луганська, а містами Макіївка, Дніпродержанськ та Одеса. Деградація земельних ресурсів. Житниця Європи сьогодні переживає не кращі часи. Складний стан земельних ресурсів України зумовлений тим, що 71% всього агроландшафту країни використовується для господарської діяльності. Екосистема ґрунту руйнується в основному через інтенсивний розвиток ерозії. Прогноз на майбутнє невтішний. При збереженні нинішніх темпів деградації ґрунту, ерозія, затоплення, зміни клімату та інше, критичні значення рівня родючості можуть бути досягнуті через 20-30 років, а в окремих регіонах навіть раніше. Знищення лісів. Україна належить до малолісистих країн. Ліс покриває лише шосту частину її території, але при цьому експорт деревини в країни в 2,5 рази перевищує імпорт. Споживче ведення лісового господарства призводи до того, що ліси не відновлюються і втрачають біологічну стійкість. Прямий наслідок нераціональної вирубки лісів – збільшення частоти та інтенсивності повеней у західних областях України, особливо на Закарпатті. Небезпечні геологічні процеси. Істотна частина валового внутрішнього продукту країни пов'язана з видобутком і переробкою мінеральних сировинних ресурсів, сконцентрованих у гірничо-видобувних регіонах Донбасу, Кривбасу, Карпатського регіону. Ігнорування наукових підходів до цього процесу призвели до активізації процесів підтоплення міст і сіл, забруднення поверхневих і підземних водозаборів, просідання земної поверхні, серед них цілий букет шкідливих для здоров'я елементів – сірка, нітрати, кобальт, миш'як тощо. Побутові відходи. Однією з найбільш серйозних екологічних проблем України сьогодні можна вважати проблему утилізації і переробки різних відходів. В Україні діє близько 800 офіційних звалищ, загальна кількість сміття, за яких перевищила 35 мільярдів тонн. Щорічно ця цифра зростає ще на 700-800 тисяч тонн. За інформацією Міністерства екології та природних ресурсів, загальна площа всіх полігонів з відходами вже займає 4% площі України. Чорнобильська катастрофа.
Сумарна активність радіонуклідів, які війшли за межі четвертого енергоблоку Чорнобильської ОЕС 26 квітня 1986 року і в наступні дні після аварії перевищила 300 мільйонів кюрі. Аварія призвела до радіоактивного забруднення більш ніж 145 тисяч квадратних кілометрів території України, Білорусі та Росії. Станом на 2009 рік в Україні було зареєстровано 6049 випадків раку щитовидної залози у людей, які на момент аварії були дітьми і підлітками. У той же час, за 30 років, радіаційний стан території навколо станції значно покращився. Цьому сприяли і природні ресурси, і проведення дезактиваційних робіт, і відсутність людини. Так у регіоні відновилися популяції вимираючих тварин, а українські чиновники навіть заговорили про можливість скорочення зони відчуження біля ЧАЕС. Дякую за увагу.